Вітаю вас! Зараз ми на прикладі гвинтівки зброя Козак FC здійснимо налаштування ударно-спускового механізму за допомогою наступного набору інструментів. Шестигранний ключ на 1,5 мм, шестигранний ключ на 4 ріжковий ключик розміром 5,5, шліцова викрутка, плоскогубці та пінцет, залежно від того, чим вам буде зручніше здійснювати регулювання. В першу чергу демонтуємо гвинтівку з прикладу, викручуємо ось ці два гвинти. Нас цікавить вузол УСМ, він знаходиться під цією кришкою. Викручуємо два гвинти. Суть налаштування полягає у регулюванні трьох параметрів. По-перше, це момент зриву сходинки. Він здійснюється за допомогою цього гуджона. Далі це регулювання довжини вільного ходу, тобто яку відстань буде проходити спусковий гачок перед зривом. Регулювання ми будемо проводити в даному вузлі. І останнє – це регулювання зусилля спускового гачка. Спочатку налаштуємо момент зриву спуску. Ось гуджон, який зараз законтрений гайкою. Притискаючи його, ми відсуваємо другий важіль далі, і це призводить до більш різкого зриву. Якщо ми гуджон відпускаємо, то зрив навпаки буде плавнішим. Яким чином регулюємо? Повільно відпускаємо гуджон до того моменту, коли здійсниться зрив, і потім робимо повний оберт назад. Фіксуємо це положення гайкою. Далі вже індивідуально регулюєте більш різкий або плавний зрив, залежно від ваших потреб. Цей вузол ми відрегулювали, закріпили і перевіряємо, наскільки нам комфортно робити постріл. Притримуйте важіль, щоб гвинтівка не вистрілила. Як бачите, працює якісно і чітко. Наступний етап – регулювання довжини вільного ходу, за який відповідає ця тяга. Змінюючи її довжину, ми змінюємо величину вільного ходу спускового гачка. Як це зробити? Ми відпускаємо ось цю гайку, яка фіксує тягу, і залежно від того, збільшити чи зменшити треба хід спускового гачка, ми тягу вкручуємо або викручуємо. Зверніть увагу, що різьба тут лівостороння. Щоб збільшити хід, робимо тягу довшою. Для цього нам може завадити даний гуджон, який притискається до балону, тому цей фіксатор попередньо треба відпустити. Зараз він у нас у вільному положенні, і в цьому положенні ми нашу тягу викручуємо, збільшуючи вільний хід спускового гачка. Кілька обертів, залежно від потрібних вам налаштувань. Обрали необхідне положення для цієї тяги, зафіксували, закрутили, законтрили і перевіряємо. Ось це величина вільного ходу. Тобто на цю величину буде відходити спусковий гачок до моменту зриву. І третій параметр – зусилля спускового гачка. Раніше відпущений гуджон необхідно повернути у вихідне положення і встановити потрібний натяг для даної пружини. Саме вона відповідає за плавність спускового гачка. Приблизно підтягнули на якусь відстань, зафіксували і перевіряємо. Тобто всього три параметри – зусилля, довжина ходу і момент зриву. Таким чином ми їх відрегулювали, зараз все працює і можна користуватись. За таким же принципом ви можете відрегулювати ударно-спусковий механізм на класичному козаку і на сапсані. Дякуємо за увагу, до нових зустрічей!